Четвертий поєдинок між Гуверлою та Ніку Баскетом відбувся в Івано-Франківську. Програвши стартову чверть 23-27, ведмеді дуже швидко повернули собі перевагу. І вже на велику перерву пішли лідерами – 42-40. У третій чверті суперник все ще намагався нав'язати боротьбу господарям. Та Гуверла зуміла зламати опір своїх візаві та довести матч до закономірної перемоги – 77-65. Така була нервова гра до самого кінця, тому що ми не зовсім вдало розпоряджалися м'ячом в нападі, так, і від того був такий сумбур, десь нервовість якась така, все ж таки результат давить. Хотіли перевернутися Миколаїв, так, серія продовжується, все буде вирішуватись там, і все ще все головне, головний бій ще попереду. Ніку Баскет грав краще, ніж у попередньому матчі, проте цього виявилося недостатньо, каже головний тренер миколаївців Валентин Береснєв. Не використовували свої козирі, ми будем внимательно смотреть, будем готовиться к пятой игре. Я хочу поблагодарить николаевских болельщиков, которые нас очень активно поддерживают в соцсетях. Хочу поблагодарить тех болельщиков, которые нашли возможность приехать сегодня сюда поддержать. Мы підготуємося максимально хорошо і будемо сражатися і вмирати за цю перемогу. На вирішальну гру у Миколаєві Гуверла буде їхати у хорошому настрої, каже гравець франківської команди Олександр Шестуха. Думаю, що все в наших руках, тільки все від нас залежить. Якщо ми будемо віддаватися так у захисті, як сьогодні і попередню гру, дві домашні гри, то я думаю, перемога буде за нами. Там також буде нелегка гра, буде в'язка гра і весь матч буде дуже цікавий. Вирішальна гра за вихід до фіналу плей-офф між Гуверлою та Ніку Баскетом відбудеться сьогодні, 23 квітня, у Миколаєві. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».